Це був перший день, як ми заїхали на позиції. Вночі ми заїхали. На ранок прорвався в нас танк. Без піхоти, без нікого. Просто прорвався і півдня жужжав. Через десь півгодини чи годину йшла піхота. Декілька чоловік. Ми їх пристрелили. І після того під вечір приїхав танк з БМП. Танка ми навіть не побачили, вже після того побачили на відео. Побачили БМП, як воно їде на всіх парах. БМП зупинилося від підриву міни, і вже потім я його додав з РПГ. Ти бачиш, як просто ломиться на тебе така машина, і страшно щось робити, але потім якийсь ще рефлекс працював, чи що, захотілося жити, взяв РПГ і почав стріляти. Що, спалили і бехові танка, так? Да? Спочатку добивали піхоту, старалися знищити. Піхота, піхота, піхота йде, блядь, в посадку. Піхота в посадку, контужена, А потім вже як штурм пройшов, ну, якась радість була. Але радість не тому, що підбив, і радість тому, що живий. Хочеться додому, хочеться спокійного життя. У мене вдома сім'я, двоє маленьких діток. Хочеться бути з ними. Мусимо стримувати, мусимо боротися.